Вибух у Земському храмі на вході до Спасо-Преображенського кафедрального собору невідомі кинули вибуховий предмет. Вибухотехніка з'ясувала, це піротехнічний засіб для гри в страйкбол, заряджений зернами кукурудзи. Будівля не пошкоджена, потерпілих немає. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Вже за кілька годин встановили особу підозрюваних, обидва молодики – жителі Сум. Працівники поліції та СБУ встановили осіб, яких підозрюють у вчиненні хуліганських дій на території собору. В одного з молодих людей, яким, до речі, по 18 років, вилучили піротехнічний засіб, аналогічний тому, який був використаний в соборі. Ця ситуація стала приводом для такої, знаєте, реакції з боку парафіян. Люди обурюються тим, що відбувається в нашому місті. Насправді, ніколи такого раніше не було, щоб в храм хтось щось вкидав і щось там вибухало. Нам шкода, що таке відбувається в нашому рідному місті.